22 січня. Радий познайомитися. Запитання, що цікавлять багатьох українців. Отримати у спадок країну майже з нульовим бюджетом. Як це вам за відчуттям? Та відверті відповіді першої особи держави. Я не можу сказати, що ми не маємо недоліків в цій плані. І воєнний стан вскрив велику кількість проблем. У документальному циклі «Різдвяні зустрічі з президентом». Моя відповідь буде дещо несподівана. 22 січня о 23:50 на каналі «Україна».